Саміт США Росія можуть скасувати через Сноудена. Сполучені Штати вкрай розчаровані рішенням Кремля прихистити колишнього агента. Білий дім заявив, традиція американо-російської співпраці зруйнована. Понад місяць ЦРУ домагалося, щоб видали Едварда Сноудена. Натомість напередодні Москва вручила агентові посвідку на тимчасове мешкання. Ми надсилали офіційні запити на екстрадицію пана Сноудена до Сполучених Штатів. Він не повідомлювач. Чоловіка звинувачують у витіканні інформації державної ваги. Його потрібно повернути до США якнайшвидше.